на каталог. Асик, давай! Асько! Эй, став! Летит базу! Голова нога, голова нога! Давай, молодец! І якщо зараз зробити супротивника, то зможе збільшити його шанси на проходження місця. То, власне, є він одним із фаворитів. Випад руби! Однак, це ще треба підтвердити в бою. Ми вже бачимо, що Волик наступає, і вона не бажає просто так віддавати лави. Давай, Страсі, ти молодець! Держи, пий! Пироги! Всю зброю, що ви бачите, вона відповідає історичним аналогам. Єдина відмінність від історичних аналогів, те, що вона затуплена, тобто вона не загострена. О! Стоп! Стоп! 8-5! Вразити супротивників у боксі зараз доволі високі шанси, щоб вийти з групи, однак дуже багато буде вирішувати їх розмірювати з собою. Давай, Юра! І вийдь, молода, а я не знову. Викладається на максимум хлопці, і те, що вони не вийдуть, те, що їх супротивники не вийшли на поєдинок, що вони, це означає, що вони не будуть розмагатися. Давай! Стоп! Стоп!